Ти чуєш стук, який у тебе в серці? Це Бог дає тобі життя. Він ради тебе вирішив померти, щоб на землі ти жив щодня. Щоб кожен день ти міг вставати з ліжка і пити воду, їсти також хліб. Він кожен день тебе тримає міцно і захищає від всіх бід. Тобі дає життя, тебе тримає, і ще тебе щодня чекає, коли прийдеш і станеш на коліна і скажеш: Господи, прости, я перед Тобою дуже винна. Прости, Господь, прошу, прости. Я відчуваю, Ти завжди поруч і захищаєш Ти мене від зла. Ти бережеш мене, як малесеньку дитину, як ніби я ні в чому і не винна. До Тебе, Боже, серцем щиро лину. Прости мене, бо я є грішна на землі людина. Господь чекає, має Він терпіння, чекає Він тебе щодня. Прийди до Нього, поки в грудях стук цей лине, поки ще в тебе є життя.